Як 60 хвилин можуть змінити життя? Мені здається, в мого чоловіка стався інсульт. Ми вже їдемо. Швидка допомога повинна бути у вас протягом 8 хвилин. Мені недобре. Я трошки полежу. Пацієнт з інсультом. Розрахунковий час прибуття 2 хвилини. Ми можемо відразу потрапити до відділення рентгенології. Сідай у машину. Я відвезу тебе до лікарні. Лікар чекає біля томографа. Поспішаймо. Коли ми приїдемо туди, я залишу тебе в приймальному відділенні та припаркуюся. Пане Коваленко, скажіть, будь ласка, скільки ви важите? Я дуже сподіваюся, що до нас хтось скоро підійде. Не чекайте. Дійте швидко і подаруйте людині другий шанс на життя. Що таке життя? Це кататися з рідними людьми на велосипеді? Чи непорушно та терпляче сидіти в інвалідному візку? Чи це насолода яскравими моментами? Чи спостереження за тим, як вони проходять повз? Чи це урочисто промова на весіллі доньки? Чи багатоденні тренування, щоб знову вимовити її ім'я? Інсульт краде життя. Не дайте часу допомогти йому в цьому. Максимально використовуйте кожну секунду. Заздалегідь сповістіть лікарню. Швидко підготуйте пацієнта. Дізнайтеся, чи є протипоказання. Зробіть комп'ютерну томографію. Поставте діагноз та лікуйте. 60 хвилин – ціна життя. Максимально використовуйте кожну секунду.